начнем с того, в какую очередь мы стояли, в какое быдло вы превращаете людей, которые работают ради вас. Члени районних комісій знервовані та не стримують своїх емоцій. Уже котру годину поспіль їм доводиться стояти у величезній черзі під порогом ТВК. Представники партії «Укроп» обурені таким положенням справ. Тож за їх сприянням члени ТВК спробували виправити ситуацію. Давайте вирішимо умови перебування в приміщенні обласної ради цих членів комісії, які здають нам цю виборчу документацію. Хто має які пропозиції? Якщо хтось не розуміє ситуації, пропоную вийти на хвилинку коридор і ознайомитися з цими нестерпними умовами. Проте змінити щось не вдалося. Люди просто злякалися втратити свою чергу. Вас просто шкода. Вибачайте, ми швидше прийняти не можемо. Народний депутат України Андрій Денисенко впевнений, затримка у роботі ТВК не випадковість. Як тільки почали надходити протоколи, які засвідчують, підтверджують проведення екзит-поли і переконливу перемогу фіксують партію «Укроп», одразу керівництво міської територіальної виборчої комісії почало зволікати, уповільнювати підрахунок голосів. Подібні процеси відбуваються на тих дільничних виборчих комісіях, де більшість мають представники ОПА-блока і блока Петра Порошенка, які вступили, по суті, в неприховану ширку. Така ж ситуація панує і на районному рівні. Людей тут, щоправда, трохи менше, проте у районній комісії зізнаються. Найбільшу кількість помилок допускають через недосвідченість тих, хто працює на дільницях. Много ошибок делають члени ДВК. Они не систематические, а на нервной почве в основном. Первые люди не дочитывают, небрежно заполняют. Мы, естественно, не можем с помарками, согласно закону, пропускать, закрывать на это глаза. Наразі підрахунок голосів триває, тож залишається лише побажати членам комісії гідно довести свою справу до кінця. Олена Бездомна, Дмитро Бочак, новини 9 каналу.